Так, йдемо, йдемо. Друзі, попередня трансляція прервалась, бо мороз, уже техніка не витримує. Тому робіть репост, ми біля консульського консул сервіс СЕС. Друзі, попередня трансляція прервалась, бо вже достатньо довго її знімав. Тому робіть репост цієї трансляції. То ви представник посольства, так? Ну, понятно. Де ми, друзі? Та йдіть ближче, сфоткайте громаду. Ми біля посольства Сполучених Штатів, друзі. Так. Друзі, всім привіт. Ми проти політичних репресій та звернулися до посольств в країн Великої Сімки. З вимогою також підтримати громаду України, громадян та засудити. Наші ініціативні громадяни віддають в відділ консул сервіс наше звернення. Та також ми стоїмо біля посольства Сполучених Штатів. З вимогою засудити, долучитись до ноти протесту проти політичного переслідування опозиції в Україні. Скажіть, будь ласка, ми знаходимося біля посольства демократичної країни, Сполучені Штати. Яке б звернення ви б адресували? Ну, штати бачать, що у нас відбувається, що ми вже наближаємось не в напрямку заходу, а в напрямку сходу. І дивлячись на те, що якби на сьогоднішній день відбувається у нас, зрозуміло, що наша влада іде по сценарію Путіна, який зачистив всю опозицію до виборів. От, і те саме, в принципі, я думаю, що чекає нас. Якщо люди цього не зрозуміють, якщо люди не почнуть протестувати проти цього, не почнуть підтримувати опонентів, опозицію, то, в принципі, сподіваємось на захід, сподіваємось на те, що на їхню підтримку. Але все, в принципі, більше залежить від наших громадян. А на Давіда я дивлюся, це взагалі моя мрія про українського політика. Щирий, розумний, чесний, безкомпромісний, непідкупний. За нього я готова виходити, боротися, як він за Україну бореться, то ми маємо його підтримати десь, ну, все. Друзі, ми маємо підсумувати нашу акцію, декілька слів. Давайте, не на фоні, щоб... Не на фоні, да, не на фоні, знімаємо туди. Туди знімаємо туди. На фоні банеру нашого. Ну, я вам скажу так, програму мінімум. Мікрофон. Програму мінімум ми виконали, адже ми поспілкувалися так чи інакше з усіма вісьмома органами, з якими ми хотіли поспілкуватися. Це всі 7 посольств країн Великої Сімки, а також представництво Європейського Союзу. Тобто дипломатичну місію фактично ми вже перший крок, скажімо так, виконали. Далі будемо працювати вже в робочому режимі.
Ну і далі, післязавтра, нагадую, що відбудеться суд над Давідом Саквареліце. Суд відбудеться, на жаль, не в Києві, де б у нього могло бути набагато більше прихильників. А в Мостиському районному суді, це місто Мостиська Львівської області. Я думаю, там в коментарях до цього відео можна обговорити, хто там кому може допомогти з доставкою до цього міста. Ну і наголошуємо, що зараз Давид Саквареліце є основною мішенню опозиційного руху в Україні. Якщо ми бачили, що ми маємо спеціальний закон про генпрокурора, тепер начебто готується спеціальний закон під Давида про громадянство України, який розширить повноваження президента по наданню та припиненню громадянства. Будемо слідкувати за ситуацією. Дякую всім, хто знайшов можливість таку погоду не дуже гарно долучитися до акції, яка спонтанно виникла і спонтанно фактично пройшла і достатньо успішно. І дякую всім, хто нас дивився. Да. Будь ласка. Ні, ну я також само запрошую всіх приєднатися на суд до Давіда. Акція відбулася. Всім, хто дивився, дякую. Висловлюйте свої думки, на все добре. Пропоную так. Ще я хочу сказати декілька слів. Я як громадянин Америки, мені дуже приємно, щоб ми сьогодні прийшли до посольство, яке дало країна, яка дала притулок багатьом біженцям багатьох країн. Мені дуже є сумно, що люди, які борються за права і свободи в Україні, і сьогодні переслідують, і ми мусимо йти до других посольств за підтримкою. Але разом з тим мені є радісно, що є грузини, є чеченці, або якісь другі представники нації, які борються за свободу в країні, де я родився, де поховані обидва діди і мої бабці. І я бажаю цій країні, щоб вона була процвітаюча, тому що вона має всі для того задатки. А ця влада, правильніше сказати, мафія, яка грабує сьогодні країну, робить все для того, щоб люди звідси виїхали, щоб люди були знищені. Вона має піти на лаву підсудних, вони мають бути всі покарані. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Героям слава! Друзі, пропоную кінцеве таке гасло «Україна підтримує Давіда Саквареліце» гучно, щоб всім було... Це зрозуміло, так, зробимо. І я думаю, треба фото. Ми робимо фото, так. А вже ж громадяни України підтримують Давіда. Фото на банері, фото. Так. Фотка. Фото, обов'язково. А то уже номера переписали, хотя бы узнают, где кого искать. Так. Так. Ну кто фотка? Вообще бомба. Я тоже так сфотографирую. С народом. Конечно. Чиз. А еще кадр. А еще раз можно? Чтоб все поместились, пожалуйста. Дякуємо. Друзі, дуже гарна акція. Зустрічі на барикадах. Так, як завжди. Так. Так. А який суп? У луки сьогодні. А який? Друзі, це було... Це... Була наша акція, не акція, пікет, не пікет, ініціатива громадян. Ми об'їхали сім посольств країн G7. Але мене в центр завезіть і їдьте до суду. А, теж там? Також центр, друзі. Ну, я думаю, що нас побачать і почують. Робіть репост. Приїжджайте до суду Давида Саквареліце в Мостицьке. Хто хоче підтримати стрім або канал, або цей блог, можете допомогти на карту. Я вам зарядив сам.
в описі і покажу. Тому всім дякую, акція була дуже класна. Всім спасибо. Всім спасибо, да, робіть репост. Самое главное, что номера уже переписали. Ничего страшного. Нас уже вся страна знает. Так это, ну что, ну это же США, они же не это самое. Так. Они плохого не сделали. Так. Друзі, ну все, всем до побачення, побачимось. Все. Вот это все-таки, да, сторона такая, которая шпионит за всеми своими, да?